І прийшла ця велика мрія від Господа мені теж. І так задумався: Господи, справді, а якби церква об'єдналася уявляєте? Адже ж Христос ради цього прийшов на землю, щоб церква була одна, тіло одне, голова одна, так чи ні? Вчення одне. Обітниці одні, всі в свободі, вільні, в пізнанні істини, ми стаємо вільні, правда чи ні? Я вам хочу сказати, що якщо церква об'єдналася, противник цьому тільки один дьявол і його прибічники. Але якщо б церква об'єдналася, вона би прийняла заповіді, які, які залишив Бог. Кому? Церкві. А він залишив зовсім мало нам. Практично все можна вмістити в одне слово: любов. Любов. Люби Бога, люби ближнього, і нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Виявляєте, церква об'єднується. Сатана прекрасно знає, якби церква об'єдналася і виконувала заповіді Божі, що відбувалось би, скажіть, весь світ пішов би за нами. Якщо не весь, то залишились би якісь одиниці, які залишились би в стороні. Чуєте? Але скільки людей сьогодні гине, скільки могли бути б спасені, коли побачили би цю любов? Любов Христа. Оця перша церква, ви подивіться, як вона ширилася, їх вбивали. Над ними знущалися. Ви думаєте, що їх не ловили і потім не вимагали в них сказати, де живуть християни? Ну, задумайтеся. Ще як? Вони вміли, чуєте, викручувати руки, вони вміли ламати руки. Якщо вони дійшли до того, що вони голодним звірям кидали християн, то я вам хочу сказати, на що здатна людина гірше, ніж звір? Гірше. За що їх кидали? За те, що вони сказали, що є єдиний Бог. Що вірте йому, що вони приходили, комусь викручували руки і казали, ти будеш християнином, так як хрестоносці, якими так часто хвалиться церква. Ні. Вони являли любов, вони являли благодать. Ви подивіться, скільки через апостолів йшло благодаті. Тінь зціляла. Павло каже, я зробив найбільше, та й не я а благодать, яка в мені. Ви подивіться, що робила церква? Церква тоді. Що робив взагалі-то Христос? І чому були гоніння на нього, коли його чекали? Вони ж досліджували, справді, чи він Христос? Де він мав з'явитися? Що, в палацах? Ні, він мав з'явитися отам між, між, будемо казати, тваринами, між вівцями, бо для нього місця не було. Він мав піти в Єгипет, все відбувалося згідно слова, і вони все рівно не прийняли. Чому? Бо цар прийшов до Сто Тесії. А не прийшов в палати первосвященника. Вони хотіли би і Богом керувати. Розумієте, до чого ведеться? Вони настільки ожиріли, настільки ожиріли сьогодні, що вони далі хочуть керувати сьогодні христом. А щоб Христос дуже собі там не видумував, то вони підсувають різне лжевчення. Хто підсуває лжевчення, як не Антихрист, як не той, хто проти Ісуса Христа? Підсувай для чого? Щоб сказати знову і звинувачувати: Бачиш, Ісус, ти вмирав на хресті, кров з тебе текла, рани боліли. Правда, ти і знемагав, ти кричав в кінці, що. Боже, куди ти відвернувся чому від мене? Ти вмирав на хресті один, твої учні порозбігалися. А сьогодні що робиться? Ти бачиш, вони костям поклоняються. Ти бачиш? Ти бачиш Бог. Вони поклоняються запискам, моляться за здоров'я. Ти бачиш Бог? Ви хочете, щоб я з ним дружив, з тим, хто так кричить? Ви хочете, щоб я замовчав і не говорив їм, і не вказував людям, що це Гедота світу цього? Ви хочете, щоб далі вони підсовували знову брехню, а потім ішли і кричали до Бога, подивись на них Бог, ти їм повірив, ти послав сина улюбленого. Задумайтеся, хто ви в Ісусі Христі, ви, які заграєте, які кличете не тих, кого Бог предназначив, кого вибрав і кого Він каже кликати. Будьте обережні з цим.